Жозі. Так, патрони? 117-го до мене. Агенте 117, хіба ви не найкращі? Сказати так – це марнославство. Сказати ні – велика дурість. Рубере, що ви знаєте про Африку? Африканці дуже милі, співчутливі, а як танцюють? Чудовий аналіз, Рубере. Постарайтеся, щоб жодних казусів. Їм вважається расизм в усьому. Президент прийме вас о 4:00. Супер. Вдягну свій колоніальний костюм. Білий. Світлий. Світлий костюм. За кілька днів відбудеться президентський бал на честь незалежності. Незалежність, так. Мені казали. Агента 117 – це агент 1001. 117-й. Справжній, єдиний. Ви легенда. Ви добре знаєте, що я працюю сам. На цій місії ви потрібні мені обидва. Повстанці хочуть скинути Бамбу. Президент Бамба – мерзенний диктатор. Я хочу взяти цю країну в свої руки. Є проблема. Велика проблема. Ви жінка, а жінка-президент... Я секретний агент, нанянька. Це непорозуміння. Усе під контролем. Він трохи втомився, але житиме. А непогано. Він знищив моє прикриття. Якщо це план, я хочу пояснити. Я не збагну його стратегію. Кожен небезпечний вид має свого хижака. І це я хижак. Набоїв немає? Ні. Та він цього не знає.